До редакції новин звернулися небайдужі запоріжці із трагічною історією молодої запоріжанки. Юлія вже довгих 7 років веде нещадний бій із пухлиною мозку. Грошей на життєво необхідну операцію у родини немає. Окрім батьків і знайомих, Юлію просто нікому підтримати. Історію боротьби за життя розповість Маргарита Безбородова. У молодої жінки почалися напади епілепсії ще у 2014 році. Спочатку лікарі вирішили, що у Юлії стався інсульт. Але дослідження мозку показало, у жінки пухлина, фібріальна астроцитома. Їй необхідно терміново робити операцію. Юлія розповіла, медики не хотіли братися за її випадок. Стверджували, що вже занадто пізно, але вона боролася за життя. Сказали, покупайте білі тапочки, вам все. У вас онкологія такої степені, що ми не можемо вам нічим допомогти. Вам треба хіміотерапія, лучова, у нас такого немає. І вони почали сказати, говорить, у тебе такий діагноз, що тільки їжджай додому і жди смерті. Ми нічим допомогти не можемо. Я кажу, ну давайте тоді мені лопату. Я поїду туди, я додому не поїду, я під вашими окнами викопаю яму і тут лягу. Лікарі помилилися. Юлія живе і продовжує лікуватися, хоча коштів на хіміотерапію і необхідні обстеження у родини просто немає. Через недостатнє лікування у жінки з'явилися ускладнення після операції. Щомісяця на ліки родина витрачає по 3 тисячі гривень. Один раз на 3 місяці роблять магнітно-резонансну томографію мозку. Таке обстеження також коштує декілька тисяч. Сейчас каждые 3 месяца мне надо делать МРТ. Вот без этих, плюс у меня еще добавилось к онкологии, вот парез вот это, вот что я не чувствую, и разговаривать мне тяжело, и не вижу, то есть на один глаз и не слышу, ну полностью левая сторона. И сердце, желудок. Получається, я спалила все. Вен нет. Скоро визиваємо. Вони кажуть, а куди ми вам вкалувати будемо? За 7 років Юлія пережила 2 операції. На лікування пішли буквально всі кошти родини. Мати та батько продали всі цінні речі. Юлія заборгувала банкам 1000 гривень. Чоловік пішов з родини. Пухлина буквально знищила частину кісток черепу Юлії, але замінити їх титановою пластиною коштів не було. І жодної реабілітації жінка не проходила, бо на саму операцію ледве вистачило. Після 2-ї операції я реабілітацію не проходила, тому що не було грошей. Я навіть мене додому, я їхала в плацкарті. Юлії Лук'янчикові лише 41 рік. Вона молода, перспективна жінка. До хвороби Юлія займалася собаками, мала улюблену роботу, була заміжньою. Все це можна повернути. Їй потрібна ще одна, 3-я операція, на яку її вже чекають у Києві. Вартість приблизно 50 тисяч гривень. Ще стільки ж піде на реабілітацію. У наших силах допомогти Юлії знову жити повним життям, а її родині не втратити єдину дочку. Допомогти жінці у її боротьбі з хворобою можна за реквізитами, вказаними на екрані.